На зупинці громадського транспорту у Лубнах на Полтавщині на маршрутку чекає Ольга Антоненко. Відсьогодні проїзд у міському транспорті коштує 10 гривень. Прежде чем поднимать цену, надо, наверное, улучшить обслуживание. И во-вторых, улучшить качество наших маршруток. У місті курсує лише транспорт приватних перевізників. Вони й просили підвищити тариф. До цього він становив 8 гривень. Тому маршрутки працювали у збиток, каже Дмитро Волик. Ціна була спочатку 12 гривень, обґрунтована, перевірена, але запросили скинути ціну, так як навантаження велике для людей. Тариф на 8 піднімали при ціні газу 18, зараз ціна газу 30. Топливо і всі запчастини, все зростає, податки через мінімалку зростають. Рішення щодо підвищення тарифу на проїзд у громадському транспорті ухвалили 26 січня на засіданні міськвиконкому, каже Олег Соболєв. Після голосування в середу минулу ми публікували на сайті, і через 7 днів тариф вступає в силу. Тобто сьогодні, з 2 лютого. Школярі, які навчаються в учбових закладах, в, скажімо, ті дні, коли у них навчальні дні, вони їздять по 8 гривень. Я думаю, що це дорого, як для пенсіонерів, це дорого. Є погані, є ржаві, там де ступеньки є, дуже дує зимою. Направити на техніку, треба зарплату людині виплатити, ще треба і хазяїну тут там заробити щось. На 2 гривні подорожчало це. Я думаю, це ще не багато. Проте із перевізниками, які нині обслуговують місто, готуються розірвати договори, додає Олег Соболєв. Певні маршрути у нас не виконувались, а саме 5, 7 і 11 маршрут не виконувався. В зв'язку з цим були оформлені документи відповідно чинно, складені акти про порушення умов договору. Зараз юридична служба наша, юридичний відділ займається процедурою зривання договорів. Після того, як вже офіційно ми розірвемо договір з перевізниками, буде оголошений новий конкурс. Нагадаю, проєкт рішення щодо підвищення тарифу на проїзд до 10 гривень на засідання виконавчого комітету Лубенської міськради виносили двічі – 24 та 29 листопада 2021-го. Однак його не підтримували. Через це від 25 листопада до 1 грудня 2021-го приватні перевізники свої автомобілі на маршрути не випускали. Місто обслуговували лише приміські автобуси. Востаннє вартість проїзду у Лубнах підвищували у вересні 2021-го – від 5 до 8 гривень. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.